Як би колись сказала ти мені, стати твоїм човном. Як би колись сказала, взяв би я за тобою поплив. Як би колись сказала ти мені, стати тінь ночі. Як би колись сказала, я б завжди за тобою ходив. Тайною жив би я. Буду завжди ти, так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Буду завжди ти, так і знай, другом твоїм. За тобою поплив. Щоб ти колись сказала ти мені, стати тінню ночі. Як би колись сказала, я завжди за тобою ходив. Буду завжди ти, так
Для мене це концерт, це точно. Ну, це особисто для мене. А для... Ми не чекали, якщо чесно, такого великого інтересу, тому що ми робили його не для цього. Ми робили його для... Ми робили його як концерт, щоб люди прийшли, їм сподобалось. Ми робили його як музичну подію. Вона стала такою соціальною подією і, не знаю, погано це чи добре, я би не хотів, щоб точилися розмови навколо групи, багато немузичних розмов, тобто... Називати там, тобто ми в першу чергу група, ми в першу чергу музиканти, я там співак чи композитор, а не там політичний діяч, кого треба розглядати вже не в контексті його справи, а просто так, от, як от явище. Да? Дуже багато ж у нас політиків, вони по великому рахунку, коли запитаєш людей, чим вони займаються, ніхто не знає, але от вони відомі. Да? Тобто не хотілося б такого, але з другого боку важливо, щоб українська музика піднімалася на найвищий рівень, щоб, як і в кожній нормальній країні, наша музика була найпопулярніша, найулюбленіша. Ми робимо такі кроки конкретні для цього. Плюс це, можливо, допоможе нам бути впевненішими на, скажімо, якихось так international affairs, тобто на стосунках з іншими країнами, в тому числі з Росією та іншими там західними країнами, ми будемо певніше себе почувати, маючи таку велику підтримку.